Шанували їх пам'ять хвилиною мовчання та покладанням квітів. Подвиг 230-тисячових стрільців є кривавою сторінкою у історії нашої держави. Сьогодні у Красному полі віддали шану героям, що поклали життя у боротьбі за незалежність Карпатської України. На Красному полі це було надзвичайно страшний і кровопролитний бій. Сили були нерівні. І зараз війни з Росією у нас рівні. Але у нас є одне – це бажання жити у вільній країні, бажання бути вільною. І це об'єднує наш український народ. І як тоді, так і зараз ми переможемо і ми обов'язково будемо вільними. На місці трагічної загибелі захисників України, які мужньо боронили батьківщину та її незалежність, зібрались сотні закарпатців. Помолилися за героїв Красного Поля та наших захисників, що сьогодні протистоять ворогу на фронті. Як тоді, так і сьогодні сотні молодих українців зі зброєю у руках боронять рідну землю. Тоді сили були нерівними. Противник переважав у кількості своїх воїнів, проте це не злякало молодь, що без страху впевнено йшла у бій. Сьогодні дуже важливо закарпатцям і всім українцям пам'ятати, що було саме на цьому місці 84 роки тому. Тому що саме тут тисячу українців постали проти таких самих загарбників 20-тисячного угорського фашистського війська. Мали в руках, хтось мав патрони, хтось мав зброю проти танків, артилерії, літаків. І не здалися, пішли в бій. Загинуло 230 наших молодих хлопців. Сьогодні ми в честь їхньої пам'яті збираємося тут і можемо провести прості паралелі, тому що ми бачимо сьогодні патріотизм наших воїнів, які дивляться в очі смерті словами і лозунгом карпатських січових стрільців «Слава Україні!» гинуть. Вже тоді ми мали могутню та сильну державу, яку прагнули зберегти понад усе. Українці – народ, що вільний душею. І цю свободу прагнув пронести через усі випробування. Як тоді, так і сьогодні українська молодь бореться за рідну землю, яку ні за що не віддасть ворогу. Хто не пам'ятає свою історію, той не має майбутнього. Сьогодні ми відзначили реквієм 84-ту річницю. Це були молоді люди, які ще не змогли себе зреалізувати в житті, але почуття патріотизму і любові до своєї батьківщини змусили їх бути на цьому полі 84 роки тому назад і віддати своє молоде життя за нашу свободу, за нашу незалежність, за нашу суверенну Україну. Саме 15 березня 1939 року ми здобули державу, вже тоді могутню Карпатську Україну. Під синьо-жовтим стягом та під слова гімну «Ще не вмерла Україна» українці понад усе прагнули зберегти дім та рідну державу. Хоробрі та незламні воїни – саме таких героїв згадує Іван Мирон. Дуже короткий час стала маленька держава. Карпатська Україна в самому центрі Європи. І тут почалася війна. Перші бої сюди вчительська семінарія. І ті вийшли студенти вчительської семінарії своїм вчителем на поле бою перші. І не знаю, 12-13 було в боях убито. А потім старші прийшли січовики, які вже мали досвід, бо у чеській армії відслужили. Так, ідіть додому, то пам'ятайте. Ми не маємо права забути подвиг закарпатців на Красному полі. Звитяга усіх боронців за незалежність закликають нас до єднання, до спільної боротьби заради майбутнього України, її процвітання і добробуту, задля миру і злагоди на нашій землі.